Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, любов'ю нашого Господа Ісуса Христа, який вмер за наш гріх, але який воскрес для нашого оправдання. Слава Йому! Чи спроможні ви ще слухати? Я прочитаю одне місце Святого Божого Слова, і враховуючи те, що час зібрання швидко біжить, намагатимусь бути дуже компактним. Це буде послання святого апостола Павла до Колосян, перший розділ. В цьому розділі апостол Павло разом з Тимофієм звертається до цієї церкви і дякує Богу за їхню віру в Христа і дякує Богу за їхню любов, яку вони мають до всіх святих. І я прочитаю 9 і 10 вірш. «Через те то й ми з того дня, як почули, не перестаємо молитись за вас та просити, щоб для пізнання волі Його були ви наповнені всякою мудрістю і розумом духовним, щоб ви поводилися належно щодо Господа в усякому догодженні, в усякому доброму ділі приносячи плід і зростаючи у пізнанні Бога, зміцняючись усякою силою за могучістю слави Його для всякої витривалості і довготерпіння з радістю, дякуючи Отцеві, що вчинив нас достойними участі в спадщині святих у світлі. Алілуя! Як бачите, апостол Павло має бажання переконати віруючих в Колосах, щоб вони, по-перше, поводилися належно, щоб вони зміцнялися силою і щоб вони зростали в пізнанні Бога. Я хочу вам сказати, що духовне життя християнина, воно повинно бути постійним. І це життя повинно постійно покращуватися. І воно повинно підтримуватися саме правильною духовною їжею. Ви знаєте, Америка, вона має якусь небезпеку в тому, що за цією кафедрою дуже опиняються часто гості, з уст яких ви навіть не знаєте, що можна почути. Але, дорогі брати і сестри, але ми маємо одну, саму найвірнішу інформацію, яка записана в Святому Божому Слові. І ця інформація є справедлива. І коли ми тримаємося цього Слова, ми будемо міцні, ми будемо непохитні, ми будемо завжди збагачуватися в Господньому ділі і будемо пам'ятати, що наша праця, вона не марнотна у Господі. Скажіть амінь. Амінь. Бог має спілкування з нашим людським духом. А чому? А тому, що Він живе всередині нас. А при якій умові Він живе всередині нас? А при умові, коли ми пережили справжнє народження згори. Коли ми були в світі, наш людський дух був мертвий по відношенню до Бога. Але коли ми признали Його як особистого Спасителя і прийшли до Нього з покаянням і прийняли Його у своє серце, наш дух ожив. Він пережив народження згори. І ми почали мати з ним спілкування. Ми стали дітьми Божими. Алілуя за це нашому Господу. І Бог використовує наш людський дух для того, щоб вести нас. Я прочитаю одне таке місце з книги Приповістей, 20 розділ, 27 вірш, де є чітко написано, чим або ким являється дух людини для неї.
Написано, дух людини – світильник Господній, що все нутро обшукує. Ви знаєте, мені так подобається цей вираз. Дух людини – це є світильник Господній. Стати християнином – це справа духовного народження, про яке ми щойно говорили. А от бути християнином – це залежить від правильної духовної їжі і залежить від зростання у вірі. Тому тема моєї сьогоднішньої проповіді, вона буде називатися «Умови духовного росту». Ми всі розуміємо, що сьогодні спасіння до нас ближче, аніж тоді, коли ми увірували. Бо пришестя Господнє наближається. Але чи готові ми зустріти Його прихід? Чи будемо ми підхоплені на зустріч з Ним на хмарах? Це є велике запитання. Саме тому апостол Петро, завершуючи своє друге соборне послання, він закликає віруючих зростати в благодаті. Давайте ми це прочитаємо. 2 Петра, 3 розділ, 18 вірш. 2 Петра, 3, 18. Але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Отже, нам треба зростати в благодаті. Нам треба більше і більше пізнавати Ісуса Христа. Для чого? А для того, щоб зрозуміти Його волю. Для того, щоб зрозуміти до кінця Його план для нашого життя. Скажіть, будь ласка, правда, нам дуже приємно приймати радість в наше життя? А як ми відносимося до смутку, який приходить в наше життя? Ми його приймаємо з радістю чи з наріканням? Ми приймаємо його як допуск Божий чи як Боже покарання? В листі до римлян, у 12 розділі, 2 віршем, там апостол Павло дає дуже цінну пораду. Він радить віруючим. І не стосуйтесь до віку цього, але перемініться від новою вашого розуму, щоб вам пізнати, що то є воля Божа – добро, приємність та досконалість. І тому сьогодні, ведучи мову про оцю таку важливу тему духовного зросту християнина, я хочу вам запропонувати 4 важливі умови, за допомогою яких можна духовно зростати, бути успішним і поступати благорозумно. Отже, умова перша. Для того, щоб духовно зростати, треба постійно роздумувати над Словом Божим. Роздумування над Словом Божим. Ви пам'ятаєте, що одного разу Господь сказав Ісусу Навину. І про це є записано в його книзі. 1 розділ, 8 вірш. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш що робити? Роздумувати про неї. Вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Отже, ми бачимо, що коли Бог настановляв Ісуса Навина над ізраїльським народом після смерті Мойсея, то перше, що повинен був сприйняти Ісус Навин, це важливість роздумування над Словом Господнім. Фраза «тоді зробиш щасливими дороги свої» в інших перекладах, вона звучить так. Ти будеш поступати мудро в життєвих питаннях. Ти будеш поступати мудро в життєвих питаннях. Коли? Коли будеш
роздумувати над Словом Господнім. Один пастор в своїй церкві прагнув покращення стану своєї церкви. Він відвідував великі церкви в інших містах, він вивчав їхні методи служіння, і він намагався зрозуміти причини їхнього успіху. Він привозив їхні програми, їхні ідеї в свою церкву, але це не спрацьовувало. Успіх не приходив. І одного разу він почув проповідь про важливість роздумування над Словом Божим. І він вирішив виділяти час для того, щоб по-справжньому роздумувати над Божим Словом. І ви знаєте, Бог посилав йому чудові думки. І він ті думки почав висвітлювати перед своєю церквою. І через 30 днів, в кінці одного недільного ранішнього богослужіння, дуже багато людей вийшли для покаяння. Під час цього служіння отримали спасіння більше людей, ніж за два останні роки служіння їхньої церкви. Люди пережили справжнє пробудження, і церква зростала, наповнюючись новими спасенними людьми. А чому? А тому, що прийшло роздумування над Божим Словом, яке є живе, яке є діяльне, яке проникає до поділу душі і духа, яке спосібне судити думки і наміри нашого серця. Слава Богу за Боже Слово! Умова друга. Це є використання і виконання Слова Божого в житті. Ви знаєте, мало просто знати. Знання надимає, а дух животворить. Важливо для людини використовувати це слово, виконувати його в своєму житті. І ви пам'ятаєте, як святий апостол Яків першим розділом, 22-м віршем написав таке побажання: «Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють». Ніщо не дає такого чіткого розуміння істини Божої, як сердечна готовність слухатися всього, що пропонує Господь у своєму святому слові. Людина, яка не готова приймати повеління Слова Божого, вона не зможе використовувати це слово в своєму житті, а значить, вона не буде духовно зростати. Практикуючи або використовуючи Слово Боже в своєму житті, ми досягаємо того, що мир Божий буде охороняти наше серце і буде охороняти наш дух. Алілуя нашому Господу! І тому в листі, першому листі до Солунян, 5 розділом, 23 віршом, апостол Павло пише: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш, душа і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Отже, бажання Бога зберегти нас. Але Він може це зробити, коли ми будемо Його Слово виконувати. Не нехтувати ним, але використовувати Його у своєму житті. І тоді мир Божий, який вище від усякого розуму, він збереже і серця наші, збереже і думки наші у Христі Ісусі. Слово Боже, воно спонукає нас завсіди радіти в Господі, ні про що не турбуватися. Воно спонукає нас бути милосердним, бути довготерпеливим, мати мир і святість, слухатися своїх наставників та служителів, коритися їм, любити їх, любити Бога, свого ближнього, навіть любити ворогів своїх і благословляти тих, хто нас проклинає, а також творити добро тим, хто нас ненавидить, і молитися за тих, хто нас переслідує. Це вимоги Слова Божого.
І ми говорили, що якраз оця друга умова – це є використання і виконання Слова Божого у своєму житті. Якщо ми будемо нехтувати і не звертати уваги на це святе Боже Слово, ми не зможемо духовно зростати. Ісус Христос своїх учнів, Він закликав бути досконалими. Коли ми читаємо Його нагорну проповідь, Євангелія від Матвія, 5 розділ, 48 вірш, то там Христос сказав: «Отож, будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний». Ви пам'ятаєте, навіть після водного хрещення, коли Він був поведений духом в пустиню для спокуси від диявола, то диявол йому пропонував досить хороші речі. Але він бодрствував. Він пам'ятав місію, яку він має виконати. І на кожну лукаву пропозицію диявола він казав: «Написано». А потім цитував місце Божого Слова. І написано: «Лукавий відступив від нього, але ангели приступили і служили йому». Слава Богу за Слово Боже. Умова третя. Я буду трошки спішити. Божому Слову треба завжди віддавати перевагу. Це означає віддавати Божому Слову перше місце. Мені дуже подобається порада Соломона відносно свого сина. Книга Приповістей, 4 розділ, з 20 по 22 вірш. Я прочитаю цю пораду. Вона має гарний прообраз на Ісуса Христа і на Його Слово. «Мій сину, прислухуйся до моїх слів, до речей моїх ухо своє нахили. Нехай не відійдуть вони від очей твоїх, бережи їх всередині серця свого, бо життя вони тим, хто їх знайде, а для тіла усього його лікування». Часом навколо нас є дуже багато порадників, і кожен з них має своє бачення на ту чи іншу ситуацію. Члени нашої сім'ї, близькі наші друзі, вони готові дати нам часом поради. І це є дуже добре. Але чи знаєте ви про те, що часом ця порада, вона може не відповідати вимогам святого Божого Слова? А ми з вами говорили, що третя умова – віддавати перевагу Божому Слову, віддавати перше місце йому. Інакше не буде духовного зросту. Члени нашої сім'ї або близькі друзі готові дати нам свої поради. І це є дуже добре. Проте важливим елементом виховання християнина є увага до того, що нам говорить Слово Боже. Саме Слову Божому треба віддавати перевагу, треба віддавати перше місце у своєму житті. Брати і сестри, скажіть амінь на це. Боже Слово має перевагу і великий авторитет. Коли ми уважно переглядаємо щойно прочитаний уривок з книги приповістей Соломонових, ми знаходимо три важливих повеління. Перше повеління – слухати. «Мій сину, прислухайся до моїх слів». Друге – читати. «Нехай не відійдуть вони від очей твоїх». І третє – запам'ятати. «Бережи їх всередині серця свого». Отже, слухати, читати і запам'ятовувати або запам'ятати. Якщо ми будемо дотримуватися вище вказаних повелінь, то ми побачимо, що Слово Боже для нас – то є справжнє життя, а для тіла усього – його лікування. Варто прочитати ще одне повеління Ісуса Христа. Це золоте місце Івана 5:39. Христос радить: «Дослідіть написання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, а вони ж свідчать про мене». І умова четверта, і на цьому я буду завершувати свою проповідь, це негайне
підпорядкуванню голосу нашого духа, голосу нашого сумління, голосу нашого внутрішнього чоловіка, відродженого, народженого згори, в якому проживає Господь своїм Святим Духом. Ми кажемо, що наш людський дух має голос. І цей голос ми називаємо нашим сумлінням, або називаємо його ще голосом серця, внутрішнім голосом. Коли людина народжується згори, то наступає відродження людського духа, і ми про це з вами говорили. Але людський, навіть відроджений дух, він отримує інформацію по мірі того, наскільки людина перебуває у Слові Божому. Ви чуєте? Чим більше людина перебуває в Божому Слові, тим правильнішу інформацію отримує наш внутрішній чоловік. Пам'ятаємо, у відродженому людському дусі живе Дух Святий. Там проявляється життя і там проявляється справжня природа нашого Бога. Бог спілкується з нами через наш дух, тому що Він там перебуває. Ви пам'ятаєте, як одного разу апостол Іван давав добру пораду своїм послідовникам? Це 1 Івана, 3 розділ, 21 і 22 вірш. Улюблені, коли не винуватить нас серце, то ми маємо відвагу до Бога. І чого тільки попросимо, одержимо від Нього, бо виконуємо Його заповіді та чинимо любе для Нього. Таким чином, вирази дух людини і серце людини у Біблії є дуже часто взаємозамінні. Ось чому премудрий Соломон залишив нам гарну таку пораду. Понад усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Боже Слово ми бережемо всередині серця свого. І Бог буде використовувати наше серце і наш дух. Він буде нас вести. Він буде нас просвітлювати. І Він буде відкривати нам свою божественну волю. І на завершення своєї проповіді я хочу ще раз нагадати 4 важливі умови для духовного росту християнина. Перша умова – це є роздумування над Словом Божим. Друга умова – це є використання та виконання Слова Божого в житті. Третя умова – це є віддання переваги або першого місця Слову Божому. І умова четверта – це є негайне підпорядкування голосу нашого духа, в якому Бог живе своїм Святим Духом. Запам'ятаємо, найкраща наша характеристика – це є порівняння між тим, що ми обіцяли, і тим, що ми насправді зробили. Духовна людина – це не та, яка просто ходить до церкви і молиться. Духовна людина – це та, яка вміє прощати, яка вміє любити, яка вміє помагати іншим, яка вміє жити згідно вимог Святого Письма і яка за все дякує Богу. Я хочу побажати в новому році для вас думати про те, що вгорі, а не про те, що на землі. І пам'ятати, що від нашого духовного росту залежить, наша зустріч на хмарах з Христом відбудеться чи не відбудеться. Тому зростаймо в благодаті, турбуймося про наше постійне освячення, бо Біблія спонукає нас. Праведний нехай ще чинить правду, а святий що хай робить? Нехай ще освячується. Амінь.